В оточенні президента РФ Владимира Путіна є агенти Головного управління розвідки Міноборони України. Як повідомив керівник ГУР Кирило Буданов у інтерв'ю «Українській правді», шукати людей, які готові співпрацювати, стає легше, оскільки ситуація в Росії погіршується з кожним днем. За його словами, найближче оточення Путіна мотивоване співпрацювати з Україною, щоб забезпечити собі нормальне існування в майбутньому.